Шановні глядачі, на шляху до фіналу Кубка залишилося зробити лише один крок. І цей крок зараз ми зробимо на стадіоні НСК Олімпійський, де відбудеться матч «Динамо Київ-Чорноморець-Одеса», який для вас коментуватимуть Олександр Золотогорський та Сергій Нагорняк. Добрий вечір. Ну що ж, інтрига у нас сьогодні дуже серйозна. Чи зміниться «Динамо», чи зможе витримати «Чорноморець», а першою чергою для вас цифри і факти цього протистояння. Звичайно, що дуже велика перевага на боці «Динамо», ми це все розуміємо, але знаємо, що у цьому сезоні «Чорноморець» довів, що може доволі якісно і гідно грати проти Києва. Ми пам'ятаємо останнє протистояння на цьому стадіоні, «Чорноморець» обіграв «Динамо» за счетом 2-1. Ну, до нього повернемось буквально за мить. Бачимо, найбільша перемога «Динамо» 5-0, «Чорноморець» вигравав 2-1. І лише двічі грали в Кубку України між собою «Динамо» і «Чорноморець». Тоді велика перевага була на боці київського «Динамо». Ну, якраз до особистого протистояння «Динамо» і «Чорноморця» цього сезону повертаємося. В цьому сезоні саме «Чорноморець» виглядав краще за «Динамо», як за результатом, так і за грою. Це матч у Києві, де «Чорноморець» постійно вів уперед. Гол прийому, на його гол відповів отак Сидорчук. Ну і наприкінці зустрічі «Динамо» знову пропустило. Подача кутового показували нам Самодіна після цього взяття воріт, але забив Фонтанелло головою. Цей гравець вже не грає за «Чорноморець». Остання гра між «Чорноморцем» і «Динамо» в Одесі відбулася буквально кілька турів тому. Бачили ми баннер «Залишайся з нами» на адресу Григорчука. Ребров Сергій вже був виконуючим обов'язки головного тренера «Динамо». І так Антона відкрив рахунок. Здорово тут розібрався, звісно. Неоднократно відмічали. І все йшло вже к победі, но чудо-удар Євгенія Макаренка принес довгожданну нічию київському «Динамо». Треба зауважити, що лівий захисник з правої ноги просто у дев'ятку воріт суперника поцілив. Таким чином 1-1 зіграли «Динамо» і «Чорноморець». Ну і спробуємо згадати, яким був шлях київського «Динамо» у цьому Кубку України. Почалося все з 1/16 фіналу. Він була доволі безкомпромісна дуель між київським «Динамо» та донецьким «Металургом». Так, Олег Гусєв з пенальті відкрив рахунок у цій зустрічі, але «Металург» не здавався. Гол Морозюка, рахунок 1-1. У воротах «Динамо» тоді був Максим Коваль. Кияни знову виходили вперед. Андрій Ярмоленко забив «Металургу» двічі. Зараз побачимо його другий м'яч після чудового пасу Брауна ідеї, до речі. Ось так Ярмоленко завершив цю комбінацію. Ну і на сам кінець зустрічі відзначився Болбат, нова надія українського футболу. Да, дійсно, ігрок, який в цьому сезоні дуже добре себе зарекомендував. Це був вже Свердловськ, 1/8 фіналу. Сонце було просто в очі тренерському штабу киян, але спокійно розібралася їхня команда з свердловським «Шахтарем». Це Гусєв забиває другий м'яч. Тримулінас тоді ще грав за «Динамо», він віддав гольову передачу, набрав на ідеї. Ну і в самому кінці зустрічі ось після такого ефектного удару відзначився Лукман Аруна. Зараз вже не побачиш Лукмана Аруна в стартовому складі киян. Ну, саме, мабуть, цікаве протистояння, яке довелось «Динамо» пережити на пути к полуфиналу, это, конечно же, встреча с харківським «Металістом». І в чемпіонаті, і в Кубку «Динамо» виграло харківського «Металіста». Бачимо, як Бланко зрівняв рахунок у цьому матчі, але після того забив ідея. Це 2-1 на користь «Динамо». Потім вже в другому таймі рахунок став 3-1. Ярмоленко відзначився, а потім ще й пенальті довелося бити «Динамо». Да, ми поняли, як розвивалася ситуація, що счет мав бути 4-1, ігра могла бути закінчена. Але, як ми потім знаємо, счет став 3-2, але ще мав стати 3-3. Так, мав стати 3-3. Ідея не використав пенальті, а Єла Юсуф, колишній «Динамо», зробив рахунок 2-3 і ледь не зробив цю дуель дуже інтригуючою. Ось так «Динамо» пройшло до півфіналу Кубка України цього року. Дуже чекають цього поєдинку на трибунах, ви це бачите. «Чорноморець», в нього шлях був дещо легший. Грали вони з «Миколаївською енергією». В 1/16 фіналу легко виграли 4-0. «Чорноморець» Дніпро матч не відбувся через неявку суперника, тож «Чорноморцю» зарахували перемогу.
Ну і в одній четвертій фіналу відбулася гра із ФК Тернополем, командою з другої ліги. І все вирішилось лише на самому кінці зустрічі. Бачите, впав гравець Тернополя, але продовжилася атака чорноморця. І Діденко просто таки вніс м'яч у сітку від суперника. Да, дуже обідне було пораження для ігроків Тернополя. Ось таке невеличке прев'ю шляху команд в цьому Кубку України. Здесь действительно соглашусь, что Динамо все-таки путь к полуфиналу гораздо сложнее был, чем у Черноморца. Хотя бы взять противостояние с Металлургом Донецким и с Харьковским Металлистом. То есть очень сильные команды, которые входят в топ-пятерку нашего чемпионата. Ну і згадаємо, хто сьогодні обслуговуватиме цю гру. Анатолій Абдула, один із топових українських рефері, 37 років арбітр FIFA. Подивіться, скільки він вже відсудив матчів у найвищому дивізіоні. 55 у цьому сезоні, 13 матчів, 72 жовті картки і 3 червоних. Подивіться, як жорстко судить цей арбітр. Жодних грубощів сьогодні вибачати Абдула не буде. Опытний суддя, действительно, в последнее время неплохо зарекомендовал себя. Будем надеяться, что в сегодняшнем матче его не будет видно совершенно. І до складів команд. Чорноморець Одеса в абсолютно незмінному складі останніх матчів. 12-й номер, капітан команди у воротах Дмитро Безутосний. 26-й Євген Зубейка, 77-й Павло Кутас, 52-й Адольф Тейков, 82-й Павло Рибанок, 8-й Кирило Ковальчук, 10-й Олексій Гай. Фланги півзахисту 6-й Лео Матос, 17-й Володимир Оржанов, 7-й Торніке Окріашвілі під єдиним форвардом, 69-м Олексієм Антоновим. Пам'ятайте, ми тільки що дивилися на гол Антонова в останньому матчі проти київського Динамо. Виходять вже команди на футбольне поле. Не поспішають динамівці. Так трошки розбився їх ряд. Ну і вітайте Романа Йосиповича Григорчука. За них, напевно, сьогодні будемо стежити особливо пильно. Действительно, что ответственный матч. Последние игры вообще недели черноморцы выдались очень такие напряженные. Днепр, Динамо, Металлист. Зараз невеличка пауза, хвилина мовчання з приводу вшанування жертв у безладах в Одесі. Я прошу вас вшанувати пам'ять загиблих під час протесту. Ну що ж, ми продовжуємо нашу трансляцію. Не дарма я сказав, що, можливо, особлива увага до Григорчука, але про це згодом. Зараз склад київського «Динамо» повертається у ворота. Киян Олександр Шовковський, капітан команди. Вибачте, про склади трохи пізніше. Thank you.
на пам'ять загиблим патріотам. Бачили ми послання фанатів, абсолютно з ним згодні. Все ж таки склад київського «Динамо» на ваших екранах ще раз. Олександр Шовковський, капітан у воротах. Другий – Даніло Сілова, 20-й – Олег Гусєв. 6-й – Олександр Драгович, 27-й – Євген Макаренко, 19-й – Денис Гармаш, 4-й – Мігел Волозов, 10-й – Андрій Ярмоленко, 90-й – Юнес Баланда, 7-й – Джермейн Ленс, 85-й – Діомар Сім Бокані. Виконуючий обов'язки головного тренера Сергій Ребро. Бачимо, що прогнозовані проблеми в центрі захисту оборони київського «Динамо». І сьогодні разом з Драговичем там діятиме Даніло Сілова. Ну, по всій відомості, так, да, тому що Віда пропускає, тому що Ріді травмірован. Остався номінальний один центральний защитник сьогоднішній Олександр Драгович. Ще Євген Селін є в запасі, але не повністю він відновився. Поки що намагається не кидати одразу в бій його Сергій Ребров. Ну, дійсно вже пропустив багато після травми, що не набрав таких фізичних кондицій ігрових. І знову крупний план Романа Григорчука. Знову ж таки, особлива увага до нього. Хоча, напевно, певною мірою і йому вже набридли ці чутки про те, що ніби він перейде до топ-клубу після закінчення цього сезону. А одним з топ-клубів називають саме київське «Динамо». Повторюю, це чутки зараз київським «Динамо» керує виконуючий обов'язки головного тренера Сергій Ребров. Напередодні дуже велике інтерв'ю Сергія Реброва ви мали змогу побачити в програмі «Про футбол». Зараз перевіримо, чи справджуються тези Сергія Станіславовича на полі у виконанні гравців київського «Динамо». Почалася гра у нас. Київське «Динамо» розвело м'яч із центру поля. І перша атака киян. Тейку грає головою. Боротьба у центрі. Дійсно, Даніло Сілова сьогодні гратиме у центрі оборони, а Олег Гусєв виконуватиме обов'язки правого захисника. Навіс від Ярмоленка ніхто не зміг замовити. Хороша відя з першої ж минути «Динамо», от перші 20 секунд «Динамо» вже першу атаку провело. Хороша подача була зі сторони Андрія Ярмоленка, немножко не дотягнувся Джеремі Ленс. Те, що турбує зараз більшу міру вболівальників чорноморця, це чи вистачить сил у цієї команди. Буквально одним складом вони грають матч за матчем. І от зараз час вирішати. Діло в тому, що вони з початку чемпіонату, з августа місяця до зими одним составом грали, зараз чуть другим, коли іноземці вийшли. В обоїмі завжди, виходить, у них 13-14 футболістів. І доводиться Григорчуку вигадувати. Зараз вже не дивина побачити Кутаса центральним захисником, а Рибинка на лівому фланзі оборони. Чорноморець намагається вийти з атаки, з захисту, звичайно, що Гай з м'ячем, Аржанов. І подивіться, розбігаються фланги чорноморця, але підкат виконує Макаренко. Так, хороший підкат, дійсно, прирвав атаку чорноморця. Боротьба знову на центрі поля, штрафний. Штрафний в бік воріт чорноморця. Зараз хулив Кирило Ковальчук. А ні, це Лео Матес лежить. Лео Матес нарушив правила. Так, так, показали крупний план Ковальчука. Дійсно було зіткнення Матеса з гравцем «Динамо». Возможно, в этом епізоді немножко досталось Лео Матесу, що він лежить, став нормально вже. Ми бачили, що подкат в виконанні Макаренка був чистий. Говорив вже Сергій Ребров, що попри все, це сезон провалений київським «Динамо», але все ж таки підсолодити цей сезон зараз вони можуть. Вигравши кубок, а перед тим, щоб його виграти, треба ще вийти в фінал, здолати «Чорноморець», який подолати «Динамівці» цього сезону не могли. Да, действительно, что на пути к финалу и Черноморец, команда, которая во втором и в первом круге показывает очень хороший футбол. И путь, конечно же, к финалу для «Динамо» лежит очень тяжелый. Сегодня интересная игра, потому что здесь встречаются две команды из топ-пятерки. И кто сегодня из них выйдет победителем, очень интересно. Готовий київського «Динамо», перший небезпечний стандарт, розігрують його. «Динамівці» Ярмоленко вже на лівому фланзі.
намагається навісти у штрафний майданчик. Тут Окрішвілі відпрацьовує в захисті. І Антонов намагатиметься чіплятися за м'яч. Не дав йому вийти за межі поля. І подивіться, знову розбігається Чорноморець. Знову правим флангом в центрі вже Ржанов. Рибинок вже прибіг поближче до захисту киян. Навіс, щоправда, просто в руки Шовковського. Сегодня, вы знаете, Черноморцу вся опять снова возможность играть в своей улюбленной манере, знаете, на контратаках. Почему? Потому что Черноморец очень хорошо смотрится в этой игре. Гораздо сложнее им, когда в атаке вскрывать оборону, где много футболистов. А игра на контратаках – это действительно такая визитная карточка Черноморца. Ковальчук, вот у него порушение. Штрафний на половині поля Чорноморця. Іграючи на контратаках, до речі, в останньому матчі в Одесі можна було говорити, що Чорноморець навіть більше гольових моментів створив. По гольовим моментам останньої стачі, звісно ж, Чорноморець мав ми з ним Іпоні Монтоном ще дуже хорошу можливість головою забити. Ну, Динамо, я ж говорю, Динамо, як не вийшла ігра, не все время вони до конца старались, и еще раз повторюсь, прекрасный удар удался Евгению Макаренко, который в том матче сравнял счет. Дивимося повтор. Джермен Ленс чіпляв Ржанова. Вже йде атака Чорноморця. Окрішвілі на лівому фланзі. Поруч Рибинок. Рибинок м'яч отримує. М'яч, да. Хорошо, що сохранив. От зараз для Динамо хороша контратака може вийти. Не було у вільній зоні гравця Чорноморця. Пішла контратака киян. Здорово, здорово, Леоматис. Леоматис дуже хорошо в подкаті прийвав атаку. Бачите, правий півзахисник Леоматус зараз відпрацював зовсім на іншому місці. Зараз, так, після такого було, що була позиційна атака Чорноморця, і ігроки вже там, хто ближче всього, тут і страхують ігрока, щоб готуватися в оборону. Дуже компактно, як завжди, діє Чорноморець. Це дійсно візитівка команди Григорчука. І пройти цю оборону, яка починається ще всередині поля, кожному супернику дуже важко. Даніло Сілова. Гусєв потроху намагається відкриватися на правому фланзі. Буланда зараз помінявся позиціями з Гармашем. Динамо кількісно намагається йти вперед. Старається тримати м'яч, не просто бити вперед, старається розіграти цей м'яч до Верного. Знаєте, як-то розшатати немножко оборону Чорноморця. Гусєв на Ленса, знову Гусєв, пресингує його Окрішвілі, Беланда з м'ячем, Велозу. Велозу вже ліворуч, тут Макаренко підключився до атаки, небезпечні простріли, врешті-решт удар Джермейна Ленса кудись в напрямку кутового прапорця. Ну, як не то, що ожидав, сложно було попасти в цей м'яч, тому що він как бы видавнув із-за спини ігроків. Давайте посмотрим. Тейку тут грав із Букані. Рибінок не ожидав, тому що м'яч дуже складно було для того, щоб зупинити. І видно було, що Рибінок боявся, щоб м'яч йому случайно в руку не попав. Тут питання, чи міг краще зіграти Джермен Ленс. Спонсор показу Energy рухає країну вперед. Джермен Ленс, ну, завжди можна краще зіграти, але чоловік постарався, пробив поворотом, але, звісно, неудачно. Ну, в будь-якому разі це лише перший удар. Джермен Ленс, напевно, ще вистачатиме можливостей себе проявити. Велозу. Велозу. Гармаш там прискорювався, ледь не на місце нападника прибіг. Зараз вже змістився. Макаренко з м'ячем проти нього. Леоматис навіс від Макаренка. Знову ніхто не може виграти верхову дуель у динамівців. Сложно немножко було, знаєте, передача була така, вона не дуже сильна і висока, сложновато було ігроку зіграти. Тим більше, що м'яч був направлений в сторону Баканічева, який дуже добре грає на второму матчі. Тут, можливо, навіть деяка перевага в Динамо щодо гри на другому поверсі. Зрозуміло, що у Григорчука зараз немає ані Фонтанелло, якому ми згадували вже в прив'ю. Є Адольф Тейку, є чоловік, який високий. Так, ані Бергера немає. Можливо, все ж таки, таких високих захисників зараз Чорноморцю Тейкоміру не вистачає. Ну, я вам скажу, що передня лінія атакуючого Динамо теж не особо висока. Тільки Баканів, я ж говорю, це розмінна монета, як би, з Адольфом Тейком. Они, мы видим, часто при стандартах вместе играют.
Так, зараз ми дуже часто будемо бачити їх разом. Тим часом Чорноморець заробляє штрафний. Це Зубейко був на ваших екранах. Де він виконуватиме цей штрафний? Ковальчук вже розіграв м'яч із партнером. Кутас. Кутас просто закидає вперед. Тут чіпляється Антонов, але в положенні поза грою перебував нападник Чорноморця. Лайсман дуже чітко сигналізував, що було положення вне ігри. Дивимося на повторі. Ну, буквально десяток сантиметрів, напевно, попереду був Антонов свого опонента. Тим часом вже Ярмоленко на правому фланзі. Дуже високий темп нашої гри. Удар! Поки ні, от він і виграв другий поверх. Да, хороша передача від Андрія Ярмоленка. Вже вторая символ в його виконанні. Якщо перша була не дуже точно, то вторую він дуже хорошо. Смотрим сопротивлення. На ноге висів постійно Рябинок. Но удалось Ярмоленко, і це можна вважати голевий момент. І в цей момент Кута зграв чомусь з Бокані, а Тейку його відпустив. Тейку, як передній центральний защитник був в цьому, він повинен був, щоб м'яч не перелетів. Коли м'яч перелетів, там вже Кута страхував. Ну, перший голевий момент в матчі ми вже маємо. Перший голевий момент на 9-й хвилині матчу. У виконанні Дьомер-7 Бокані ми побачили удар головою. Ну, чорноморцю треба демонструвати свою контргру, бо з неї нічого не вийде в Одесі. І ось вона, контргра, прорив, Лео Матос, удар, блокується цей удар. Ось, дивіться, момент, і от яке хороше пространство для контратаки динамовцям. Одразу пішла контратака, попереду там Богані Ярмоленко! Потрясающая контратака. Ну, второй момент. Видите, сейчас как развивается игра. Интересно очень. Сейчас имел голевой момент Черноморец. Ну, неплохой момент. И, конечно же, Динамо провело контратаку как в лучшие свои годы. Видите, все зампока не побегли. Тут Рябинок. Здорово. Ну, видно, что Джереми Лес нацеленную передачу ждал. Ну, Андрей, конечно, здорово, но чуть-чуть не хватило, не забил. Не успели немножко защитники Черноморца накрыть Андрея Ярмоленка. И вот сразу же мы видим второй голевой момент. Дуже-дуже стрімка контратака и дуже высокий темп сегодняшней игры задают команды буквально с первой хвилин. Ну, это на то и кубок. Здесь же не нужно делить очки. Там. Здесь победитель только один. Либо ты играешь в финале, либо ты, ну, заканчиваешь выступление. Кто-то сбьется против Бокані. Арбітер показує, що... Отворот, арбітер показує отворот. Так, відворіт. Ну, да, не тяжела ситуація була для арбітера, як-то не уверена немножко. Не одразу якось рішення прийняв. Не уверена, що сложний момент був, коли м'яч ушов, але прийняв рішення в пользу Чорноморця. Антонов вже намагається відкритися поближче до уряду Динамо. Чекає на передачу. Матос зараз боровся на своєму фланзі. Ковальчук з м'ячем, знову Матос. Виборов м'яч Чорноморець, але розвинути свою атаку не зміг. Тяжело, тому що все-таки на фланзі було дуже багато ігроків. Ще один свисток від арбітра. Цього разу схилив Зубейко. Повертається дуже швидко Зубейко назад за Джермейном Ленсом. А у Динамо атака правим флангом продовжується. Баланда. Баланда зробляє аут. Дуже активно Ярмоленко. Тепер він вже в центр змістився. І широко дуже намагається. Да, Динамо старається оточити широко. Ігроки прямо от, і Гусєв, і Макаренко грають почти на самій бровці. Ну ось Гусєв з м'ячем. Голозу. Притисло. Динамо зараз Чорноморець говорить. Хоча це поки що лише маневри. Ярмоленко. Дивіться проти Ярмоленко. Грає у Кріашвілі. Ярмоленко! Пас в штрафний майданчик. Немножко не, да, не допоняли друг друга ігроки Динамо, але пытались дуже красиво зіграти. Ну, таке враження, що Баланда до кінця Гармашин розумів. Ну, там дуже вузьке пространство було і дуже складно було что-то придумать, но попытка была хорошая. Тиск с боку Динамо, тем часом продолжается аут для киян. Макаренко. Олег Гусєв. Контролює м'яч київське Динамо і навіть не намагається
я могу сказать, что это одно из таких новшеств Динамо. Это при Сергее Рябко, ведь они стараются очень долго контролировать мяч. И таке враження, що не тільки при Сергії Реброві, а ще й при його помічникові іспанцеві Раулі Рянчі. У нас исполняющий обязанности Сергея Станиславовича Ребров. Так. Я просто... Я согласен, что с появлением этого тренера Динамо пытается изменить немножко структуру игры. Так, і навіть Рауль Рянчо, помічник Сергія Реброва, казав інтерв'ю, що намагатиметься допомогти Динамо більше контролювати м'яч, навчити. Самое главное, Александр, в этой ситуации контролировать мяч можно на своей половине поля очень долго без момента. Но здесь мы видим, что Динамо при первой возможности старается этот мяч доставить в линию атаки. Безумовно, підтискає дуже сильно суперника. І з плином часу суперник може цей тиск не витримати. Гусєв, Веланда, Велозу. Пас одразу вперед, знову. Сложно там было, сложно сыграть этот мяч. Кармаш открывался. Антонов опинився на фланзі. Подивіться, як один дотик грає Чорноморець. Здорово розігрує Чорноморець. Рибанок на лівому фланзі. Вот просто навіс нікуди. Да, ну хорошо розіграли, дуже швидко вокруг касання. Пас на третього вивели Рибанка на позицию, чтобы можно было хорошо подать, но не получилось подача. Спонсор трансляции Приватбанк. Приватбанк – ваша точка опоры. Буквально с первых хвилин, от розумієш стилістику гри обох команд. Ну, Чорноморець, Динамо, понятно, что интересно было, как себя будут вести. А Чорноморець ведь понятно, они, это излюбленная их манера на контратаках. Не получилось. Не думаю, что это был удар от Андрея. Думаю, все-таки пытался навес сделать. Немножко не получилось. Безотосный. Выбивает мяч. У пошуках одразу Антонова. Единственный нападающий в составе Чорноморця, конечно, которому нужно цепляться за мячи как-то немножко, чтобы команда имела передышку. Чуєте перекличку фанатів, ми продовжуємо футбольний матч. На своїй половині поля зараз перетасовується Динамо. Мігель Велозо, пас ліворуч. Макаренко тут вже розбігається, таке собі не те, що забігання, просто у вільну зону. Перебіг Макаренко, чекаючи пасу Ленса. Тим часом вже перевели м'яч на інший фланг, навіс від Гусєва. Помилка від Ярмоленка. Антонов сам пішов на всіх і заробив штрафний. Дивимося цей епізод. Ярмоленко схилив. Можливо, таке поспішне рішення зараз прийняв Ярмоленко, адже десь 4-5 разів Динамо. Діло в тому, що він по інерції потеряв м'яч, одразу ж вступив в боротьбу, хотів нав'язати боротьбу, але вийшло, що порушив правила. Чорноморець з м'ячем, Кутас. І знову закидання напрямку Антонова. Ну, тут після таких закидань дуже важко за м'яч зачепитися. А от коли відбираєш м'яч вже в центрі присягнувшого суперника, як от тільки почав робити Чорноморець, тоді вже можна організувати контратаку. Гусєв. Гусєв з гармашом обігрався. Гусєв! Це удар був? Так, це удар, тому що все-таки немножко м'яч Андрій Гусєв відпустив. І Олег Гусєв, извините, відпустив. Давайте посмотрим. Видите, вже шанса оставалось пробити. Хорошу атаку розіграли. Немножко тейку не успівав вже в подкаті. Ну, безотносно, я думаю, вже так, знаєте, наверняка відбивав цей удар. І кутовий. Ярмоленко його навіс, безотосний, знову змушений вступити в гру. Не дотягнувся правильно, дуже молодець, що кулаками зіграв. Розумієш, що немножко неуверенно. І
ще один кутовий. Ось статистика кутових на ваших екранах. Жодного кутового ще не подав Чорноморець. 3-0 на користь Динамо. Баланда виконуватиме цей кутовий. Це домашні заготовки. До нього там Ярмоленко прибіг, але він просто на дальню стійку. Да, но это уже, вы знаете, я вам сейчас скажу техническое исполнение. Все-таки это очень хороший голевой момент. Давайте, если покажу. Очень знову, хороший. Ну, не исполнил техническим Бакані. И снова, кто втратил, цікаво, Дюмер 7 Бакані? Давайте вот посмотрим. Ну, чем это не... Это очень это голевой момент, смотрите. Технически просто не исполнил. Тяжело было попасть, да, но игрок уровнем Бакані обязан. Там не уследил никто, там целая... Три захисники, да, не покрыли одне одного. Ну, понадеялись, возможно, знаете, друг на друга. Динамо быстренько отбирает мяч и проводит снова контратаку. Ярмоленко на правом фланге против Рыбанка. Финтит Ярмоленко, небо сам заплутався. Уже да, остановился, уже придется немножко позиционно играть. Данило Сілова. Еще раз центральных захисників доводиться грати зараз Динамо и перевести м'яч на інший фланг. Ленс. Ленс проти Зубейка. Ленс. Постріл. Відверто не вдався вже на мене Ленса, але Чорноморцю от зараз не виходить навіть ніякої контргри. Так, дійсно, Динамо дуже хорошо зараз зажало Чорноморець на їх половині поля. Дуже вміло контролює м'яч, і Чорноморець поки не має шансу навіть на контратаку. Не виходить, поки гра у Одесіта в візлюбленій манері. Макаренко. Не пройшов пас на Ярмоленка. Ось зараз... Сразу же одно-два касания и потеря мяча. Нужно зацепиться игрокам Чорноморця, немножко попытаться придержать мяч, чтобы почувствовать игру. Гусев. Гусев на правом фланге. Баланда. Ярмоленко. Ну, дуже активно Андрій Ярмоленко. Мне кажется, что за двох он відпрацьовує. Ну, это кубок, Александр. Все же говорят, что Динамо осталось одно. Чтобы хоть как-то, знаете, реабилитироваться в глазах болельщиков, это попытаться выиграть кубок. Крешвили. Мы видим, вот 5 человек Чорноморця очень хорошо выбегают в контратаку. Розбігаються просто як за підручником. І зараз вже підключився правий захисник Зубейко, саме він прострілював в напрямку Олексія Гая, який теж підключився до атаки. З глибини тут гравці Чорноморця дуже добре вміють до атак підключатися. Це і Гай, це і Аржанов. Зараз дуже добре, 5 чоловік вибіжали в контратаку. Немножко вона захлібнулася, прийшлося там на фланг, але дуже добре вибігали. Олег Гусєв. Баланда, Данило Сілова. Очень широко сегодня, очень видно, что он старается очень широко играть динамовцы. И порушення правил. Да, Джереми Лэнс нарушил правила. Жодного шансу навіть розпочати атаку динамовцям волів не давати. Такой фол, знаете, фол. Не до м'яча хотів дотягнутися. Тактический, да. Ну... Спонсор показу Energy рухає країну вперед. Джермейн Ленс на ваших екранах теж доволі активний, але все ж таки Ярмоленко діє за двох. От згадуються ті ж слова Риброва в інтерв'ю в програмі про футбол, про менталітет легіонерів. І от підтвердження, ну ніяких нарікань зараз в цій грі щодо легіонерів, напевно, поки немає, але подивіться, як діє Ярмоленко. От знову він в грі намагається пресингувати суперника Аржанова. І бачите, вже колективний пресинг призводить до того, що Динамо володіє м'ячем. Переведення праворуч. Тут дійсно вільний Олег Гусєв. Переду Баланда. Ярмоленко. Проти нього висмикнувся Рибинок із фланга. Коли Рибинок висмикнувся з флангу, на лівому фланзі опинився Ржанов у захисті. Судя нарушення правил і підзиває Рибинка. Можливо,
желтую не будет показывать, я думаю, предупредит игрока, чтобы аккуратнее играл. Да, действительно, устное предупреждение пока. Ну, агрессивно сыграл Рыбинок, такие накладания дуже неприятно. Накладка, да, то есть она очень неприятная и, могу сказать, очень болезненная. Але вже в грі Андрій Ярмоленко, і знову він намагається якимось чином виграти позицію в протистоянні з Рибинком. Лівим флангом Динамо атакує Макаренко. Макаренко його навіс. І кутовий, хотів сказати, рикошет, кутовий. Рикошет був від Зубейка. Такий неприємний для вратаря безотносного, але дуже здорово среагував, перевів м'яч на угловий. Давайте посмотримо. Макаренко виграв боротьбу у Лео Матоса. От бачимо, рикошет такий. Здавалося, що без проблем один кутовий м'яч, але дійсно рикошет такий дуже неприємний вийшов для Безотосного. Кутовий від київського Динамо, черговий кутовий, впоралися з ними одесити. Баланда, Баланда зміщений в центр від Баланда, йде далі, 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 пас нарешті на партнера. Драгович сюди прибіг, удар. Драгович защитник не знав просто, що робити з цим м'ячом, і немножко так, неудобну передачу отдал на Евгения Макаренко. Макаренко уже довелося. Да, жестковато он ему так засунул этот мяч, конечно. Просто Драгович оказался на месте нападающего, а что делать с мячом, не знал, потому что навыки защитника. Ну и ось реакция Григорчука. Незадоволений, звичайно, що тренер Чорноморця перебігом подій. Динамо дуже багато атакує і притискає суперника до їхніх воріт. Хороша атака може бути. Ярмоленко на правому фланзі. Наздогнав м'яч Ярмоленко. Наздогнав і виграв. Ярмоленко, який пас на Гармаша. І Гармаш нам до кені. Чуть-чуть не дотянулся. Но... На тоненького такая комбинация. Уже, вы знаете, Динамо очень-очень-очень близко подбирается к тому, чтобы забить первый мяч. Очень много опасных моментов сейчас и предпосылок возле ворот Чорноморця. Дуже трудова остання атака Динамо. Еще один момент! И это уже гол! Наблизилися и забили. Денис Гармаш. Да, только сказал, что вот гол приближается и сразу же в атаке забили. Ну, проиграл борьбу, конечно, Гармашу, защитник Чорноморця. Дать должное. Здорово сыграл, ну, игрок атаки. Здесь, конечно же, мы всегда говорим о атакующих игроках. Видишь, хороший мяч забил Гармаш, трудовой. Треба видати. Давайте посмотрим. Взагалі, да. Дієм Гармаша. Він тут нападника практично брав. К сожалению, ну, сложно очень было Рибинку бороться, потому что разница в росте значительная. Давайте посмотрим. Давайте посмотрим. Мне интересно, кто же забил. Да, Денис Гармаш, забил. В какой-то момент показалось, что головы Рибинка. Действительно, Денис Гармаш забил. И вот то, что мы говорили, все-таки деяка перевага на другом поверсі у Динамо. Ну, здесь, є. Александр, здесь можно быть и перевага, и в 5, и в 10 сантиметров хватит для того, чтобы так уже выпрыгнуть и забить. Исполняющий обязанности Динамо Киев Сергей Ребров невысокого роста был. Но все очень прекрасно понял, как он здорово дуже играл. Дуже добре стрибав. Головне правильно вистрибнути, це безперечно. Правда, це сейчас истина. Интересный будет матч, да, уже Черноморцу все-таки нужно искать свое счастье впереди, почему? Потому что это кубковая игра. Взагалі зараз от цікаво за діями Гармаша пильніше простежити. От в цій позиції нібито нападника, кілька разів вже ми його бачили, вже протягом цього матчу. Ну, я скажу, що це прекрасно все знають, це излюблена манера дії Дениса Гармаша. Включается атаками с глубины поля. Спонсор показу Energy рухає країну вперед. Ну от дійсно Гармаш зараз рухає гру київського Динамо вперед. І не настільки, можливо, так настільки глибоко він розташовується, як завжди. Ми звикли бачити Дениса Гармаша. Дуже багато на атаку він грає. І це дало свій результат. Шовковський вибиває м'яч вперед. Тут Ярмоленко. Чорноморець, да, старається, видите, накрити, накривати вже ближе к воротам ігроку Динамовцям.
Ну, от бачите, от в останніх матчах чорноморця з Динамо завжди спрацьовував план А Григорчука. Вони забивали, грали на контратаках. Да. Мені цікаво, дійсно, многим цікаво посмотреть, як зараз чорноморець. Ну, я не думаю, що одесити, сломя голову, побігуть вперед. Почему? Потому что 1-0 это еще не такой, не катастрофический результат. Но вот зараз цікаво дізнатись, чи є в нього план Б. Я думаю, что по-любому Чорноморець не спеша будет и переходить в атаку. Сломя голову не побегут, но то, что будет играть ближе уже к воротам Динамо, я думаю, точно. Динамо тоже, видите, не особо позволяет, старается Джереми Лес. Давненько не видели мы его, чтобы он так прессинговал. Правим флангом атакує Чорноморець. Там Зубейко намагався прорватися. Так, Макаренко дуже здорово прочитав і виграв боротьбу. Белозу. Беланда. Ах, не поняли друг друга. І Рябинок теж. Знаєте, обмін любезностями. Не поняли друг друга игроки Динамо. І Рябинок немножко не ожидал, так вот поскользнулся и потерял мяч. Ну, насправді дуже важко сьогодні Рибинку. Мало того, що він, в принципі, за свою футбольну кар'єру, історію не захисник. Так, ігрок, він атакуючого плана, креативного плана. Ну, Роман Григорчук вынужден його використовувати защитника. Я вам скажу, що він доволі-таки неплохо у нього виходить. І по-друге, сьогодні проти Ярмоленка доводиться грати. Ну, противостояние хороше. Чому? Тому що і Рябинок, і Андрій Ярмоленко дуже швидкі ігроки. Ну, ще один швидкий гравець Лео Матас прострілював. І партнер навіть не встиг за цим прострілом, але Антонов дограє до кінця. Зберіг м'яч в полі. Антонов його навіс. Матос. Матос програє до Макаренко. Ну, видите, вже ігроки Чорноморця, как предполагалось, немножко перевели игру. Перевели игру на поле Динамо Киева. И порушение права. Кутас. Заду тут. Ну, так, нарушение было, но вы знаете, защитники так играют на сегодняшний день. Неприятное, конечно, но нарушение действительно было. Спонсор трансляції – Приватбанк. Приватбанк – ваша точка опори. Олег Гусів. І він втрачає м'яч. Технічна ошибка, да. Немножко. Так от перед цим, минутою раніше було у Павла Рябинка, такий, знаєте, обмін любезності. А от для чорноморця виборов його Антонов в протистоянні з Данілом Сіловою. І Рибинок сюди прибіг. Треба допомагати атаці. Кріашвілі. Ну що Кріашвілі хотів зробити? В дотик? Так, немножко не вийшло. Він дійсно хотів в касання зіграти на свого партнера і сходу, щоб атака була. Технічний брак немножко. Макаренко знову підключається лівим флангом. Бокані. Тут в нападники пішов Ленс. Помінявся так місцями з Бокані. Саме він попереду. Ярмоленко, Гусєв. І знову Гармаш. От подивіться, де Гармаш. Передній лінії атаки. Знаєте, це неудачна подача, але ми бачимо, що доволі таки неожиданне підключення Дениса Гармаша для ігроку Чорноморця. Зараз просто його потеряли. Є в нас трійка центральних півзахисників. Ленс здорово отобрав. Бокані. Пас Ярмоленку, удар. Удар не вийшов, тут важко було. Там тяжело очень было. Очень как-то с Андреем очень близко находился от Йонаса Баланда. И, знаете, не было замаха такого. Продовжу думку. Є в нас трійка центральних півзахисників. Баланда, Велозу, Гармаш. І от, як не дивно, ближче до воріт, ближче до атаки. Постійно діє Денис Гармаш. Ну, если это по удивительно по отношению к Беланда, то да. Так. Но Велозу он игрок, который пятый защитник. Ну, Денис, дело в том, что если за Беландой наблюдаю, то Денис Гармаш, он такой блуждающий центральный полузащитник. Видите, подключение одно его, гол забил сейчас, очень опасно было. Бачили ми вже, що готується Браун ідея, чи готується до розминки, чи готується, аби увійти в гру. Це велике питання. Зараз будемо стежити за Бокані, чи все з ним гаразд. Ну, тут тільки що не тільки Браун ідея розминався, тут і Безус розминався.
Веселін. Ну, можливо, можливо, це просто розминка в кінці тайму. Хоча не зовсім ще ну, навіть кінець тайму. Фактично, да, здобували на можливо 15 іграти. Шовковський, ну, переведені на лівий фланг. Макаренко, Ленс. Ленс із м'ячем. Ленса є. Ленс розганяється, Баланда. От зараз би в дотик зіграти. Баланда дуже довго із м'ячем. Пас назад на Гармаша. От зараз Гармаш трохи ззаду діє, подивіться. Удар від Гармаша, удар який вийшов. Рикошет був маленький, але, чесно сказати, прийняв таке нестандартне рішення, вроді би далековато до ворот, але дуже хороший удар вийшов. Маленький рикошет. Ну така от незвична траєкторія вийшла саме через цей рикошет. Давайте посмотрим з цієї точки. Видіємо маленький рикошет. Доволі таки близько, да, над крестовиною ворот прилетів м'яч. Черговий кутовий для київського «Динамо». 5-0 за кутовими. Навіс у штрафний майданчик. Зараз виграють. Зараз виграв ігрок. Кутас виграв от, видите, у другому поверсі і контратака. Сільва зіграв неуверенність. Зразу ж ігроки чорноморці бігуть в атаку. Ну, дуже хорошо відпрацював Андрій Єрмоленко. І от він вже в атаці. Ленс там відкривається. Не дійшов до нього пас. Не віддав, да, Ярмоленко мог віддати нам Бакані, але він боявся, що вне ігри. На самом деле вне ігри не було, тому що задержався лівий защитник чорноморця. Бакані, Ленс дуже перспективно відкривалося у цьому епізоді. Ну, не вийшло організувати цього атаку. Чорноморця, да, розіграли, він швидко м'яч і намагається врасплох застати ігроків Динамо. Тому Динамо вже ми бачимо. Сім футболістів вже вистрілись дві лінії і зустрічає одразу ж атаку чорноморця. Кріашвілі. Кирило Ковальчук. Рибинок. Пас на Кріашвілі. За ним стежить Драгович і забирає м'яч. Ні, це Даніло Сіло. Даніло Сіло. Дуже хороший, да, дуже хороший подкат був у виконанні. Бокані. Виграє свою дуель. Що дуже важливо для нападаючого, це при таких от передачах зацепитися за м'яч. Да, зацепитися за м'яч і придержати його, щоб перевести дух. Велозу. Ну, поки от йде 36-та минута, потрібно констатувати те, що Динамо Київ повністю контролює ход зустрічі на дану минуту. Ну, безперечно, показували удари нам по воротах. 9-1 на користь київського Динамо. Думаю, що у володінні м'ячем дуже багато вони виграють. Жермен Ленс. Пас на Бокані. В дотик розіграли. Ленс не розігнався тут. Не дали йому розігнатися. Хорошо, хорошо. Зіграли. Обороняєшся ігроки одеської команди. Не виходить немножко у Антонова зацепитися за м'яч, щоб защитники обороняєшся, от ігроки Чорноморця перевести дух. Постоянно виходить під пресингом Динамо. Динамо все время атакує. В центрі поля боротьба Гармаш. Кріашвілі м'яч отримав. Динамо, видите, зразу ж вступає в боротьбу. Зразу ж вступає в боротьбу. Спонсор показу Energy рухає країну вперед. Слышим, да, подсказок Романа Григорьевича, чтобы игроки мяч вниз опустили, чтобы вниз старались больше играть. Вот, слушаем, диалог Григорьевича с игровцами. Ну, да, он пытается подсказками, как, чтобы игроки изменили немножко ход встречи. Пока не все получается, но мы слышали, что Роман Иосифович говорит, что нужно мяч вниз положить. І атакує чорноморець Лео Матос. Лео Матос, пас на Антонова. Хорошо, хорошо пройшов, але хорошо постраховував. Неудачна передача від Ярмоленка. Окріашвілі. Вишукана така передача вперед. Падає гравець чорноморця. Давайте зараз посмотримо. Ну, звісно, більше на те, що Олексій Гай так рисував этот 11-метровий. Будет повтор, интересно посмотреть. Жодної зупинки, да, в нашій грі немає. Суддя очень уверенно показав то, що продовжать ігру. Ну, як тику вирізав на Кріашвілі, що тепер
Турніке зробить. Пас на Рибанка. Класний пас і під удар. Гайя повз ворота. Розіграли. Не знаю, чому Олексій щекою не бив. Здесь напрашивался щекою, но я хотел, знаете, с подъема уже так, чтобы мяч если попал на силу. Давайте, очень хороший момент. Очень хороший, это голевой момент можно назвать. І абсолютно вільна зона, коли кудись вбігав Гай. Роздосадував Олексій Гай, але дуже хороший момент був для чорноморця. А от момент з падінням Гая, ну так зашпорно все Олексій Гай, що там не було. Здесь однозначно суддя прийняв правильне рішення, давайте посмотрим. Хоча немножко, звісно, підбив, але не так я уверенно, але касання було. Ну, думаю, що суддя ніколи не дасть такого місця. 1-0 на користь Динамо в нашій зустрічі. І саме кияни володіють м'ячем на половині поля чорноморця. Тягне руки вгору Джермен Ленс. М'яч він отримає. Забігає Олег Гусєв. Джермен Ленс тим часом обігрується з Беландам. Бокані. Бокані вже в штрафному майданчику. Бокані бореться до кінця. Але, здається, цю боротьбу таки програє. Ну, так, да, зацепився, або як там за м'яч, там такого нарушення не було. Видим, так характерно то, что Черноморец никакой паники нету, совершенно не бьет мяч вперед, старается, положили мяч вниз, старается разыгрывать мяч очень уверенно. Ох, какая обрезка. И контратака от киевского Динамо. 2-0! Денис Гармаш просто здорово, здесь доля везения, уже вроде бы потерял мяч, но в подкате пробил. И, конечно же, дубль. Мы видим, да, хотел Акриашвили очень красиво сыграть. Получилась обрезка Джереми Ленс. Я вам скажу, что еще Джереми Ленс такую передачу не очень удобную отдал. Такой, знаете, очень жесткий, не низом пас. Ну, нужно... Здесь, конечно, я считаю, что высочайшее исполнительское мастерство. Давайте посмотрим. Все началось из всей помылки. Куда давайте, смотрите. Не очень, смотрите, очень сложный пас. Очень. Вроде здесь, видите, да, вроде мы зубанем мяч. Просто... Я считаю, что здесь просто Денис Гармаш молодец. И же Павел Кутас пытался убить это обрезка. Давайте посмотрим. Очень-очень тяжелый пас. Кто бы не говорил, что там Джереми Ленс, да, но пас очень тяжелый был для обработки. Ну, здесь, конечно же, в борьбе Денис Гармаш здорово забил. 2-0 это уже существенная, вы знаете, заявка на победу. 40-я минута, 2-0. Еще раз подключение Дениса Гармаша. Никто не ожидал, он играет как второго нападающего. Так, саме про це хотів сказати. Питали наші експерти Сергія Риброва, чому не використовує схему гри з двома форвардами Сергія Станіславовича. Ось вам другий форвард Денис Гармаш, який вже дублем відзначився. Ви знаєте, ведь все-таки игра в одного, в два форварда такая условность, ведь схема 4-5-1, она то же самое, что схема 4-3-3. То есть это все зависит от игроков, как они выполняют установку, подключаются к атакам. Ну, неимоверный обсяг работы сегодня выполняет Гармаш. Здесь Динамо Киев, если брать по такой, как что за расстановка, то, конечно, она больше 4-5-1. Вот здесь очень часто подключается вот Гармаш к атакам и этот Ярмоленко. Дуже серйозна заявка на успіх. Ну так, дійсно, 2-0 отыграться, і при тому, що в Чорноморця можна назвати був один хороший момент, тільки от Олексія Гая. І знову ж таки питання до Романа Григорчука. Чи є в нього план Б, а можливо вже і В у цьому випадку? Ну, не, Олександр не може грати там, навіть якщо пропущить м'яч, корінним образом зміниться. Кожна команда має свою, знаєте, специфіку і... Ну, зараз буде перерва Григорчука в Чорноморці, щоб дійсно, да. І він об'яснить, що це перестроїть, можливо, випустить другого нападаючого. Ну, чим Акриашвили не другий нападаючий? То в предыдущих матчах так і дійствував, ближе до атаки, забивав м'ячі. Ковальчук. Аржанов. Теж гравець, який підсилити атаку може своїми діями. Тим часом закидання просто на Бокані, бо Затосний цього разу чітко вийшов. М'яч забрав. Показує там Бокані немножко в нужну сторону, було пас.
Миттєво відповідає Чорноморець, закидання на Антонова, офсайду немає. От нужно розвивати атаку, да. Гришвили його навіс в руки, щоб Косково кулаками. Здорово, уверенно Олександр зіграв. Ребенок. Что-то лево матос лежит, непонятно. Так, треба гру зупиняти. Вроде бы такого не было контакта сильного. Возможно, где-то немножко, знаете, неудачно упал или кто-то зацепил случайно. Все нормально с левого матоса. Давайте посмотрим. Ну, видите, да, ну, действительно, долетит, уже когда... Матус просто на Шавковский. Да, уже Шавковский Александр выбил мяч, уже по инерции, ну, деваться ему некуда было уже Александру. И здесь, в принципе, молодцы, что оба постарались избежать столкновения, мы видим. Но все равно полностью избежать не удалось. Дуже замысленный Роман Гривачук. Зараз перерви. Действительно, нужно... Ему треба буде да, щось... Роману Гривачуку нужно что-то внести, какие-то коррективы в этот матч, чтобы как-то хоть... попытаться зацепиться. Очень важно сейчас вот эти минуты динамовцам не пропустить, а черноморцам по возможности забить. Аржанов в тейку, ліворуч Рибунок, ще попереду Гришвили, тейку побіг вперед, Букайні за ним. Ну ми видим, да, що Адольф Тейку любить такі авантюри немножко іноді грати. Ну і не вийшло знову атаки в Чорноморця. Гусєв. Ви знаєте, підводя ітог першого тайму, я скажу, що от вспоминається гра з металістом, дуже динамічна була, але я скажу, що Динамо зараз провело один із лучших таймів в весенній часті. По качеству гри і по всему остальному. Дуже солідно зіграв. Да, очень уверенно, согласен. Тем более, вы знаете, на фоне соперника, кого Черноморца, команда, которая показывает, что весной, особенно мы берем и осенью, очень высочайший уровень футбола. И мы сами бачим, наскільки швидкий сьогодні у нас футбол. Атака йде на атаку. Ну, більше, звичайно, набагато більше атакує київський Динамо. Ну, Динамо, да, Динамо. Нужно отдать должное. Можно даже сказать, что 2-0 это счет по игре. Я даже не добавляю ні секунди. На секунду буквально пройшла. 2-0 на користь київського Динамо. Ми йдемо на перерву. Безумовно, гравець цього тайму Денис Гармаш. Такий собі другий форвард для Динамо в цьому таймі. 2-0. Ми сподіваємось на відродження інтриги. Так. Зараз ще статистику подивимося. Бачимо по володінню м'ячем 60 на 40 на користь Динамо. І просто божевільна перевага по ударах поворотах. 10-2. Ну, все, йдемо на перерву. Чекаємо на інтригу в таймі другому. Повертаємося на НСК Олімпійський. Півфінал Кубка України. Динамо-Чорноморець 2-0. Два голи на рахунку Дениса Гармаша. І ще раз посмакуємо ці голи. До речі, лише двічі Динамо в першому таймі влучило в площину воріт суперника, і обидва ці удари стали гольовими. 100% реалізація. Два удари створ, два гола. Ось так головою виграв свою дуель у Рибинка Денис Гармаш. Головою вдарив і вразив ворота Безутосного. Ну і тут він абсолютно феєрично зіграв, зупинивши цей м'яч, по-перше. Тяжелейший м'яч, звісно. Тяжелейший м'яч. Неохайно дуже зіграв у Кріашвілі. І от така відповідь від Динамо. Дуже хороший трудовий м'яч такий Дениса Гармаша. Відправив Гармаш м'яч у сітку воріт суперника. 2-0 на користь Динамо. Ну а всі ці голи зможете ще раз посмакувати вже у програмі про футбол, яка одразу після закінчення цього матчу вийде на телеканалі 2+2. Основна увага – матчі Кубка України, півфіналів Кубка України. Шахтар сьогодні за дуже важкої ситуації все ж таки вийшов у фінал. І зараз дуже близьке до фіналу київське Динамо. Драгович з м'ячем. Швидко вам нагадаю склади команди. Змін ми не бачимо, як Динамо, так і в Чорноморці. Шаковський у воротах капітан. Захист Динамо
Гусєв, 22-й Сіло, 6-й Драгович, 27-й Макаренко, півзахист, 19-й Гарма, 4-й Велозу, 90-й Беланда, 10-й Армоленко, 7-й Ленс, 85-й на вістрі Дімарсім Буканівко, наче бойський головного тренера Динамо Сергій Ребров. Зараз от подивіться, як в центрі поля на випередженні зіграли динамівці. Беланда, його передача в бік Ярмоленка. Чи буде бити Ярмоленко? Намагається пас віддати. Таки долетів м'яч до Ленса. Там сопротивлення було, ігрок Чорноморця мішав, не вийшовся м'яч. Можливо, Андрій, можна було і справи такі. Ну, здорово, звісно, увіділи його Беланда. Ну, тут, якщо б одразу ударити. Здесь рикошет, и Гай тем более преследовал сложный гол. Ну, просто не вдався удар Ленса, кулінгом м'яч. Ну і швидко про склад Чорноморця. У воротах Безотошний, капітан, 12-й номер. Захист Зубойко, 26-й, 77-й, 52-й. Тейку, щось сталося із Олегом Гусєвим. За руку він хапається. Удачно приземлився, наверное. Приземлення Олега Гусєва. Мовився він так і Ременка. Лок з локтем може швидко зайти, неудачно упав. Ну, дуже хочеться побажати Гусєву трішки продовжити гру в сьогоднішньому матчі. Ми дуже добре пам'ятаємо його останню травму. Будемо сподіватися, що таке не буде повторюватися взагалі. Сейчас мы видим, что Роман Григорчук готовит первую замену. Молодой Олег Данченко, естественно, чтобы усилить атакующую мощь одесского Чорноморця, стоит возле бровки, наверное, получает последние указания. Ну, от подивимося, кого Данченко змінить. Ну, я предполагаю, не знаю, что Кріашвілі, возможно. Посмотрим. Данченко Рибенка змінить. Рибенка. И вот зараз повністю згадаємо таким чином склад Чорноморця. Про захист ми сказали. Рибинок був у захисті. 82-й номер. Його змінив Данченко. 8-й Ковальчук, 10-й Гай, 6-й Лео Матос, 7-й Кріашвілі, 17-й Ержанов. На вістрі Антонов, 69-й номер. Головний тренер Чорноморця Роман Григорчук. Динамо, цього разу офсайд. Да, действительно, Рибенка міняє. А здесь на положение игры было. Мы видим, да, что Лео Матос уходит на позицию левого защитника. Сразу, ну так, перед... Олег Данченко аж ніяк не захисник. Ну, действительно, что... Ну, хотя я скажу, что Лео Матос очень полезен был в атаке, но, возможно, все-таки сделали, чтобы Лео Матос противостоял Андрею Ярмоленко. Все-таки в первом тайме Павел Рябинок очень часто проигрывал дуэль Андрею Ярмоленко. Ну, Данченко опинився на позиції Матоса на правому фланзі в захист. Гай зараз впав, швидко подивився. М'яч у Чорноморця, Ковальчук, Зубейко. Данченко попереду, Зубейко саме, де ось такий доволі молодий, не надто досвідчений правий фланг. Зараз вийшов Чорноморця. Хорошо, видите, все-таки отъезд легіонера з Чорноморця має і положительну сторону. Ми, да, Зубейко ми знаємо, то от увиділи нове лицо Данченка. Парень, який хорошо себе зарекомендовує. А його навіс, відбувається Динамо, відбувається і організовує вихід з оборони в атаку, дуже пристойно організовує. Лише цей пас не прийшов. Могла бути хороша атака, тейку хорошо, хороша передача. Окрішвілі набирає швидкість проти нього Макаренко. Окрішвілі залишається з м'ячем Данченко. Макаренко не дається так просто обіграти. Окрішвілі. Віті, отобрав м'яч дуже хорошо. Окрішвілі не очень удачно сыграл, но нужно отдать должное Евгению Макаренко, который боролся.
все до конца. И контратака Київського Динамо. Пішла ця контратака. Олег Гусів повернувся до гри. Пас на Мбокані. И что там было? Не, видите, не поставил 11-метровый. Хотя падение было такое красивое. А судья показал на... видите, вот что такое резервный судья. Резервный судья показал на... сказал, что было нарушение правил. Ну, одно могу сказать точно, что игрок, который совершенно в мяч не играл. То есть это, да, резервный судья взял на себя... Труханов. Да, Труханов взял на себя ответственность. Труханов, да, то есть... давайте посмотрим. Ну, это не игра корпуска. Ну, мяч действительно не сыграл совершенно. Він даже ніби ліктем, Матус, штовхає Мбокані в спину. Мбокані пробросив собі м'яч, тобто основання були, да, для назначення 11-метрового. Ну і Труханов дуже добре бачив цей епізод, хоча я була б поруч. І пенальті виконуватиме Ярмоленко. Удар Андрія Ярмоленко, чітко в кут, 3-0. Ну, я не знаю, що зараз може допомогти Чорноморцю. Так как развивается игра сегодня, то Черноморцу только чудо может помочь. Дива відбувається в футболе. Да, недавняя встреча, Ливерпуль играл против Кристал Пэлас. Ничего не предвещало беды. 3-0. И за каких-то 15-20 минут Кристал Пэлас 0-3 отыгрался на 3-3. Отже, будемо до останнього вірити в інтригу. Ну, а Динамо дійсно дуже потужно продовжує грати. Хоча він беззадосний угадав направлення м'яча, але очень... як відбити такі удари? Так, тяжело. Дуже сильний, да, удар був. Чітко щекою в угол. Ну, ось так відсвяткував стадіон. Очень быстрый мяч во втором тайме забили футболисты Динамо. И здесь, конечно же, сейчас Динамо полностью контролирует, как и до этого контролировало ход встречи. Данченко. Криашвили. Снова на Данченко. Данченко. Навес его. Ну тут никого попытался, нема. Да, никого не было. Немножко не получилось, но неплохая предпосылка для подачи была. Спонсор показу Energy рухає країну вперед. Мбокані чіплятиметься за м'яч. Протиборстві проти Кутаса виходить. Баланда. Тут вільний Ленс. Ленс може вбігати, але не на хід йому була ця передача. Удар Ленса. Безутовський змушений відбивати м'яч на кутовий. Любить Ленс говорити, що... чекає від партнерів передач на хід. Ну, цього разу не вийшло, але все одно. Ну, обработав м'яч, да, но он принял такое нестандартное решение. Я думаю, что Безотос не ожидал удара. Но молодец, контролировал. М'яч кут летів. Да, да. М'яч действительно шел в ворота. И черговий кутовий. Сейчас Динамо, вы знаете, черговий кутовий. Да, Динамо играет таком на кураже. 3-0 результат позволяет. И... все получается очень хорошо. Ярмоленко, його подача. Даніло Сілова туди, сюди прибіг штрафний майданчик, не виграв цю дуель. Все виходить про Київського Динамо, і про це безперечно поговорять у сьогоднішньому профутболі, який буде присвячений Кубку України. Дуже ретельно ми проілюструємо всі найцікавіші, найяскравіші миттєвості кубкових дуелей у півфіналі. Одразу після гри Динамо Чорноморець дивіться на телеканалі 2+2 про футбол. Ну що, Чорноморець, ще намагатиметься йти вперед? Ну, а нічого не залишається робити. Як ми вже говорили, дива трапляються. Туткат Ленса. Ленс! Ленс! Знову швидкість набирає. Тут Гай. Гай проти Мбокані, порушення права. Ну, я думаю, була, ви знаєте, немножко, мені кажется, судья ошибся. Це дуже така мужская борьба. Ребров відреагував. Так вот, дуже емоційно на цей епізод взявся. Була мужская. Сначала Алексей здорово отобрал мяч, потом все-таки Мбокані, я думаю, без нарушения отобрал мяч. Ковальчук переведені ліворуч. І кілька гравців вривається в штрафний майданчик. Навіс. Тут Макаренко перший на м'ячі. Ну, не рискує, не видить, що ззаді був молодой Данченко, який вже караулив.
потихеньку так чимчикує штрафний майданчик. Його треба тримати динамівцем. А він поки що абсолютно вільний. Йде подача. Не на тейку, небезпечно. Показує, да, Олексій Гай пробив поворотом, немножко вище ворот. Спонсор трансляції Приватбанк. Приватбанк – ваша точка опори. Ну, подивіться, яка перевага. Шалена перевага у Динамо по ударах. Площину вже 6 разів ближче до Динамо. Жодного разу чорного. Жодного. Лео Матос зараз кидати на аут. Денис Гармаш на ваших екранах герой першого тайму. І ось намагається щось зробити зараз Олексій Антонов. Він з м'ячем, переведення у вільну зону. Сюди набігає. Набігає Зубейко, так і встиг за м'ячем. Гай. Доводиться назад грати. Кутас. Знову Зубейко попереду Данчику. Зубейко сам пішов, обіграв Ленса, але от на півшляху зупинився. Данченко. Данченко. Данченко, подивіться, що робить. Звісно, здорово. Юраса Білонду убрав молодий наш парень. Але без просування вперед. Данченко знову з м'ячем, пас на Зубейка. Зубейко його навіс. З останніх сил нас доганяв цей м'яч Зубейка, щоб навісити туди в штрафний майданчик. Зараз вже бачимо, да, Чорноморець так позиційну атаку, вже довго контролює м'яч на половині поля Динамо. Квяшвілі. Це підчитував Даніло Сіла. Це Мбукані. От спробуйте порівняти, як сьогодні чіпляється за м'яч Антонов, як Мбукані. Ну так, да, дійсно, все-таки сьогодні форвард Динамо дуже продуктивно працює. Дуже ефективно діє Мбукані. Хоч і не забив сьогодні, але скільки ж роботи виконав. Жермен Ленс. Пас назад, Баланда. Навіть Волозу. І Макаренко там підтягнувся. Даніло Сілова, Гусєва. І знову зараз от такий тіньовий форвард Денис Гармаш. Вже підключився, вже у війну штрафного майданчику. Не дійшло просто до навісу цей штрафний майданчик. Смотри, смотрим, как вот Денис отрабатывает уже назад, уже в обороне команды участвует. Вылозу. Баланда. Ну, вылозу. Леворуч. Ленс. Макаренко. Зараз буду його шукати. Ну, запресингував тут Макаренко, Данченко. Неудачно, конечно, м'яч вел і быстрая контратака. Хорошо Адольф Тейку зіграв, перехватив этот м'яч. Ну, якщо б не дотягнувся, конечно, Андрій Ярмоленко мог вискочити в 1-1. І на випередження хто зіграв. Це, знаєте, як Александр, бросали аут. Так, бросали, ну, аут Чорноморець і сразу же могли отримати разящую контратаку на свои ворота. И эту контратаку, знову ж таки, розпочав Гармаш. Зубейко. Гай. Антонов. На фланзі Антонов. Поруч Данченко. Антонов зміщується в центр на Окрішвілі. Передача Антонова у вільній зоні. Тут розібралися захисники. Ні, порушення тут навряд чи було. Ленс. Ленс. Ленс на оперативному просторі. Проти нього Тейку. Ленс із м'ячем, починає хитати Тейку, і все ж таки Тейку в такому напівпідкаті м'яч забирає. У Антонов лежить, там м'яч нас потрібно вибити. Щось случилось. Неприятне столкновення, думаю, було. Два ігрока, дійсно. Неприятно. Ну, хотя... ну, Антонов так зачепився за ногу Сілова, але можливо не в тому. Ні, нічого не було. Сілова в м'яч зіграв Антонов. Макаренко немножко оттіснив, ми бачимо. Уже так сам Антонов зачепився.
сила, то абсолютно мяч. Немножко, может, неудачно упал. Джелфри Антонов, вже він знову на вістрі атак своєї команди, вже не в офсайді. Зубейко. Ну, альтернативи нету Антонову впереді, звісно ж, у Чорноморця. Це єдиний ударний форвард Одесіта. Звісно ж, не дай Бог, якщо травма, то забіта Олексія практично нету. Кутас. Кріашвілі. Гай. Гай пас вперед. І подивіться, Антонов дограв епізод до кінця, заробив кутовий. Кутовий, яких дуже мало було в першому таймі. Практично, не практично, взагалі не було в Чорноморця. Зараз вже другий поспіль подають 6-2 по кутових. Динамо зараз готує заміну. Кутовий подає Чорноморець. Данченко. Данченко його навіс. Шовковський кулаком. Кутас на м'ячі. Кутас вдарити може. Ні. Кутас на Окріашвілі. Данченко на правому фланзі. Навіс. Такий неприємний навіс. Ну так, Олександр не рискує. Не рискує, перевів м'яч на угловий. І ще один кутовий Чорноморця. Дивимося ще раз цей епізод на повторі. Ну так, зачепив м'яч Шовковський, перевів на кутовий. Заміна буде в київського Динамо. Він Вукоєвич замінить Інеса Баланда. Інес Баланда знову не добрав матч до кінця, тому його змінює тренер. Как раз это 60-я минута. Видите, да, 63-я минута, это Инесса Баланда. Ну, неплохо, нужно отдать должность, сегодня поработал. Ну, все гаразд, Баланда, ніякого не задоволення. Ну, укрепляет центр поля, больше выпускает игрока оборонительного плана. Я думаю, что при этом Денис Гармаш не так играл. Небезпечно, Шовковський! Вот и второй, да, момент в исполнении Алексея Гая. Это Алексей Гай пробивал и здорово сыграл вратарь Динамо Шовковський. Владимир Ажанов хорошо сбросил мяч. Красиво, красиво, дуже така. Да, разыграли неплохо. Комбинация головами. Здорово сыграл вратарь Динамо. Комбинация ударов головами вийшла. Чорноморця, а в Динамо ще один гравець зараз готується вийти на заміну. Да, Владислав Калитвинцев, я хотел да, сказать про него. Хочется увидеть этого молодого, талантливого парня. Тем более, что счет позволяет. Хотя мы увидели, да, в игре с Донецким Металлургом и при отрицательном результате парень вышел, забил мяч. Повернулся он с такой себе разминки на лавку Киевского Динамо. И певно, что зараз за килька... Алексей Гай выбивает мяч, там что-то случилось с Олегом Гусевым. Що ж, не щастить так Олегу Гусеву останнім часом. Було в нього таке пошкодження ліктя в цій грі. Тут, можливо, знаєте, десь приземлився немножко неудачно. Да, сразу же показав заміну. Да, наверное, Олег не сможет продолжить встречу. Почему? Потому что мы видим, что он доктора приходит, он идет, направляется на скамейку запасных. Повреждение получил. Ну і поки що в 10-тьох грає Динамо, зараз... Подзиває Євгенія Селіна. Так, з Калитвинцевим, напевно, доведеться почекати, адже в захисті інших альтернатив взагалі немає зараз. Ну, я думаю, ви знаєте, якщо Селін, то я думаю, скоріше всього, Селін, можливо, центр оборони, да, вийде, а Данила Сіла на свою улюблену позицію. Так, право захисника, гратиме Данила Сіла. Ну, дочекаємося цієї заміни, поки що в 10-тьох. Діє Динамо і правого захисника грає Андрій Ярмолин. Тейко. Останні настанови від Реброва Селіну. Чорноморець тим часом організувати якусь гостру атаку не може. Вона така масована, довга, але не гостра.
Зубейко знову пішов вперед. Данченко. Данченко. Данченко його навіс. Не дійшов до адресата. Легай тепер з м'ячем. Знову пошкодження. Грався Чорноморця зараз пошкодження. Хоче продовжувати ця атака. Удар. Ще один кутовий буде. Дається Зубейко зараз. Чуєте трибуни, скандують вони прізвище Гусів. Да, Олега Гусєва. Ми в цьому епізоді вже невдало приземлився Зубейко. Я думаю, так, да, приземлився, скоріше всього, неудачно Зубейко, щось з ногою, мабуть. Іван Селін вже у грі, заміна відбулася, друга заміна в київського «Динамо». На жаль, вимушена заміна. Да, к сожалению, Олег Гусев, мы видели с вами, что не смог продолжить встречу. Еще один кутовый от Чорноморця. Навіс йде в штрафний майданчик, Шиповський не виходит, не треба будет его убить. Кутас. Контратака буде, не було порушення правил. Дзермен Ленц. Ленц, Ленц з м'ячем. Не треба, може було пас віддати, але продовжується ця атака в лозу. Пас на вільного партнера, можна забивати. 4-0 на користь «Динамо» Бухимниці, гол заслужив. Я полностью соглашусь с вами. Нужно отдать должное, во-первых, ой, хороший пас, конечно, Велозу отдал, но Андрей Ермоленко, ну, не пожадничал, отдал партнеру, который находился в лучшей позиции, чем он. Но здесь мы видим, как не старался Ленс, у него не получалось, все-таки в последний момент Велозу. Здорово, здорово. Нужно отдать должное все-таки Андрею Ермоленко, который мог, да, и принять мяч и левой ногой пробить, но он отдал по коне, да, в одно касание. Действительно, что очень здорово разыграли. 4-0, вы знаете, не думаю, что уже можно сказать с большой долей вероятности, что уже «Динамо» будет играть в финале. Ну, такие дела. И навіть в Англии тоже редко трапляются. Ну, здесь не вижу, как может случиться чудо по игре просто. «Динамо» превосходит «Черноморец». Ну, как ни странно, на сегодняшний день по всем статьям. Почему? Потому что мы поняли, предыдущие игры «Черноморец» все-таки больше, ну, по игре получше выглядел, чем киевская «Динамо». Сегодня же «Динамо» берет реванш полностью и по игре, и самое главное, по счету. Хай. Его передача небезпечна. Маржанов, пас Данченко. Данченко одного активно, агресивно є. Не хватило поля. Але випустив м'яч за лінію поля. Ну, це спонсор показу Energy рухає країну вперед. От хочу зауважити, тут, напевно, і «Динамо» додало, розбіглося «Динамо» нарешті. Ні, я підтверджую, що, як би, от видиш, зараз Владислав Калітвінцев вийде. І в «Чорноморці», напевно, все ж таки не вистачило сил ось на цьому ігровому. Ви знаєте, могу согласитися, да, почему? Потому что действительно «Чорноморець», он ведь на максимумі грав проти Дніпра, проти «Металіста», проти «Динамо», очень показував содержательну ігру. А сьогодні нужно отдать должное, что «Динамо» переиграла повністю «Чорноморець». Переиграли тут на 69-й минуті. Ленс. Возможно, Владислав выйдет вместо Джереми Ленса на свою, знаете, любимую позицию левого инсайда. Ну, побачим. Буквально кілька миттєво. Стає гри залишилося до цієї заміни, поки м'яч не вийде за межі поля. Ну, нам підтверджує зараз режисер трансляції, що так, замість Ленса вийде Владислав Калитвинцев. Ленс останні секунди зараз дограє. В цьому матчі. Ну, нужно отдать должное, Александр, скажу, что Ленс, как ни странно, сегодня, знаете, очень много работал и неплохо действовал в атаке, и самое главное, что очень продуктивно действовал в обороне, что раньше за ним особо не наблюдалось. Ну, взагалі, жодного поганого слова сьогодні гравці «Динамо» не заслужили. Сьогодні їхня гра. Ось вона, третя і остання у цьому матчі заміна від Сергія Риброва замість Джермейна Ленса. Виходить на поле Владислав Калитвинцев. Побачили ми дуже непогано, попри рахунок,
гру молодых гравців Чорноморця, Зубейка, не, ну здесь, Данченко. Да, здесь вот действительно зараз... сегодня нельзя упрекнуть Чорноморець, они стараются, но все-таки Динамо превосходит, ну, во многих компонентах Чорноморець. Зараз знаете, дуже цікаво простежити за ще одного молодого гравця. Действительно, это капитан олімпійської сборной нашей. И теж такий молодий фланг. Да, молодой фланг, да, Макаренко, Калитвица. Вот таке цікаве протистояння. Макаренко уже, как, знаете, опытный дед уже на фланге. Провел много встреч. Ну, безумовно, в цьому чемпіонаті України навіть ну, Тремулінас, да, не українці. Должен расслабляться. Мы уже знаем, да, что Тремулінас возвращается летом в Киевское Динамо, и Евгению снова с нуля придется доказывать свою состоятельность и то, что он действительно является игроком основного состава. Ковальчук, Матос, Ржанов и втрачаем мяч Чорноморець. Мы видим, что Дубровки, игрок Чорноморця Анатолій Діденко. Калитвинцев. Калитвинцев м'яч отримує. Він проти Зубейка. Одразу навішує. Перспективно навісив удар. В руки Позитосному. Ну, Діденко, певно, іншого форварда замінить. Або Антонова, або Окріашвілі. Склоняюсь к тому, что Окріашвілі. Почему? Потому что Антонов единственный безальтернативный нападающий для Донецкого Чорноморця. Ну посмотрим, хотя счет 4-0, мы не знаем, какое решение примет Іван Григорович. Переведення від Данченко точно було, и ледь не стався гольовий момент для Антонова. Але пас був неймовірно важкий, аби було прийняти. Повтор останнього голу Київського Динамо. Крайнього голу. Здорово розіграли. Я думаю, що ведучі експерти про футбол після цього матчу детально розберуть ці комбінації, як були забиті м'ячі. Так, безумовно. Ще раз нагадую, дивіться одразу після завершення гри Динамо Чорноморець про футбол, про Кубок України, про півфінали Кубка. Ну, Сергій Нагорняк новоправий. Анатолій Діденко вийшов на поле замість Торніки Окріашвілі. Ну, я, ну, в принципе, предполагалось, потому что, ну, никто при счете 4-0 не будет играть там, в три форварда, чтобы, вы знаете, Динамо сейчас на кураже, и можно не 4, можно и 6, и 7 получить. Ну, Окріашвілі в цьому році так вниз. Он очень хорошо, вы знаете, после Личовца очень здорово выглядит. Такую разнобарность в дії Чорноморця. Он забивал мячи неплохие. Самое главное, качество, хорошее качество игры показывает. Брав на себе дуже. Сегодня, к сожалению, да, вот он в третьем мяче, его обрезка привела к тому, что Чорноморець пропустил третий мяч, то есть второй мяч. Там, конечно, нужно отдать должное, в том втором мяче, конечно же, Денису Дамишу. Тяжелейший мяч принял и исполнил. Сьогодні от Турніки Окріашвілі дуже щільно зіграли футболісти Київського Динамо, і, напевно, і тоді оборони ніяких нарікань поки що немає з боку вболівальників. Не так багато і моментів було в Київського Динамо, а тільки такий удар, який міг стати вбивчим від Олексія Гая, можемо згадати. Так, я думаю, що такий реальний був шанс, знаєте, для Чорноморця зберегти інтригу. Калитвинцев. Обігрується Звукоєвичем, можна переводити і переводить перевод, немножко неудачно, да. Ну, хорошо увидел игрока. Матос розбігається, не встигає з ним Звукоєвич, і Матос з м'ячем попереду Діденко, попереду Антонов, на Антонова закидає. І Макаренко відработав до кінця, да. Подивіться, як прибрав зараз Антонова. Зіграв, конечно. Макаренко теж колишній гравець, що ближче до атаки діє. Ну, Макаренко, совершенно не його позиція була раніше. Ігрок, який атакуючого плану, ігрок під нападаючим. Ну, обстоятельства сложились так, що будучи в аренді в Ужгороді, він перший раз іграв на цій позиції. Зараз є ігроком основного составу Київського Динамо на цій позиції. Поки безальтернативно, але, я ж ще раз повторюсь, возвращається Тремулінас із аренди із Сент-Етьєна. Нужно начинать все сначала. Зубейко, Данченко.
Данченко дуже непогано поки що виглядає. Так увійшов в гру агресивно. Хороший, да, молодой парень. Я ж вірю, що як би ні було, при всьому то, що да, Чорноморець покинули іностранці, ну, плюс для нас, для любителей українського футболу, що появляються от ці молоді ребята, які надежда нашого українського футболу. Такі, як Данченко, Калітвіці. Ну, в такій ситуації Чорноморець недовго буксував, продовжив набирати очки. Ну, да, в початку чемпіонату немножко Чорноморець, ну, іменно в весенній часті немножко притормозив, а потім набрав ход і показував хороший уровень футболу. Но в сьогоднішній матчі нужно отдать должное. Динамо превосходит їх по всем статтям. Спонсор показу Energy рухає країну вперед. І в нас ще одна заміна Романа Григорчука. Остання заміна у цьому матчі відбудеться. Рінар Валеєв вийде на поле. Змінить він 10-го номера чорноморця Олексія Гая. Ну, я думаю, вы знаете, все-таки Роман Григорчук понимает, что что-то изменить в этой встрече уже практически невозможно. И какую-то хоть маленькую передышку, но он все-таки дает своим лидерам. Поблагодарил за игру, но теме хороший футбол, да, что, я думаю, ни один болельщик сегодня не предполагал такой счет, что будет 4-0. Самое главное по игре. И смотрим, как опять Динамо убегает в контратаку. Бокані, Калитвинцев на лівому фланзі. Бокані з м'ячем пасує на Ярмоленка. Калитвинцев дещо пригальмував, а міг би і на ударну позицію вийти. На ударну позицію вийшов Велозо, але його удар заблокував. Заблокували. Ну, очень хороший показатель. Чесно скажу, давно не помню таких контратак в исполнении київського Динамо, щоб так біжали. Давно не видел. За Лобоножком? Ми беремо Динамо Києва сезону 13-14. То Динамо, яке було при Лобановському останнє, що цьому Динамо для контратаки ще тренуватися і тренуватися потрібно. Але сьогодні дуже хороші контратаки були, можна віддати должне. Ну ось вона, остання контратака. Кутас тут до останнього зіграв з Ярмоленком. Да, і Зубейко його постраховав. Чисто в мяч сыграл. Причем момент небезопасный для центрального защитника. Да, ну, просто да, он все-таки он коснулся мяча. Как бы там ни было, он коснулся мяча. Роман Григорчук крупным планом. Сергей Ребров, який сьогодні Григорчука переграв. І президент Київського Динамо Ігор Сергійович. Доведеться в майбутньому робити вибір, ну, можливо, не тільки цих наставників. Йому хороший такий, да, знаєте, така піща для розмишлень. Ігра команди сьогоднішньої зустрічі. Счет, я думаю, що давно Ігор Михайлович, знаєте, не вздихав спокійно. Зараз у півфіналі Кубка України. Можуть керівники Динамо спокійно. Ну, уже, да, могут выдохнуть немножко так, потому что последние матчи Динамо все были напряжение до последних минут. Попереду финал с заклятым соперником. Ну, тем интереснее противостояние будет, да. Динамо мы уже знаем, сколько, 3 или 4 года не может обыграть. И последнее высказывание, да, если мне... После матча с Мариупольским матчем. Все равно не обыгрывать киевского Динамо. Это еще подогревает, знаете, интерес к этому матчу. Я думаю, у нас действительно будет такой настоящий, знаете, такой дерби украинское в финальном матче. Переведение. Тем интереснее он будет. Драгович. Велозу. Ну, при счете 4-0 футболисты Динамо могут себе позволить все. Спокойно катать мяч, никуда не спеша. И помиляться. Помилятися зараз цю помилку. Чорноморець буде питатися, да, сейчас хотя бы гол престижа забить. Почему? Потому что, ну, 4-0 все-таки многовато для такой игры, для такой команды, как Чорноморець. Лео Матос. Уже три игрока сложно. Ну, молодец, вытащил, да, хоча б назад, максимум, да, из этой ситуации. Не зрозуміло, куди була ця передача. Можна було на інший фланг перевести. Рінар Валеєв крупним планом. І найжорсткіші моменти сьогоднішнього протистояння. Підкати, бачите, Гармаш лише відпрацьовував.
попереду, не лише забивав. Саме Кутас відзначився сьогодні у підкатах. Саме Даніло Сілова. Ось так відчайдушно йшов. Попри рахунок 4-0, були ми сьогодні свідками серйозної боротьби. Спонсор трансляції «Приватбанк». «Приватбанк» – ваша точка опори. Валеєв. Лео Матос назад на Безотоспіва. Валеєв володіє м'ячем «Динамо». Калитинцев намагається просунувати. Сили є у Владислава, є бажання себе проявити. Тим більше, да, що счет дозволяє дуже хорошо порушення правил. Хорошо Драгович. А вибачився одразу перед Аржановим. Так підкочився, але в останній момент вже убирав м'якшив. Смягчив, звісно, треба дати довжне Драговичу. Смягчив, щоб не нести противнику травму, убрав довгий. Зубейко. М'яч втрачає Зубейко. Чи вийде зараз контратака? Розганяє Гармаш, Ярмоленко. Ярмоленко м'яч втрачає, зараз Валеєв зіграв у відбиранні. Свіжий Валеєв, да, проти вже так наївшого, хорошо наївшогося Ярмоленко. Чуть не перехватив Вілозу м'яч. Могла бути опять контратака на ворота Червоноці. Зубейко. Кривочин до останнього намагається керувати діями своїх підопічних. Ну, звісно, ну, все-таки команда Чорноморець, непроста ж команда, вона ж повинна показувати і характер, і все. Навіть в таких матчах треба щось позитивно виносити, навіть за рахунку 0-4. Емоції сьогоднішнього поєдинку крупним планом. Вилозок, конструктор атак київського «Динамо» з глибини поля. Адольф Тейку, який зовсім не всі дуелі сьогодні виграв на пам'яті. Ну, красноречивий, да, емоції Романа Гребенчука. Так, емоції чому Романа Гребенчука без коментарів. Гармаш. Ну, всі емоції цього поєдинку, а також поєдинку Славути Черкаси, Шахтар Донецьк. Обов'язково побачите і відчуєте сьогодні у програмі про футбол, яка розпочнеться одразу по закінченню матчу «Динамо» Чорноморець, не перемикає. Да, і там розберуться спорні моменти з назначеннями, не назначеннями 11-метрові. Ну, не думаю, що 11-метрово сьогодні дуже ні, здесь, сильно вплинув ні, на групу. Я маю спорні моменти, які були, ну, здесь, я думаю, говорить о том, что кто сегодня сильнее был на поле, альтернативы нет. «Динамо» произошло в Черноморец по всей статье. Лозун назад на Шовковского. Скандування трибун, які вже починають смакувати цю перемогу у півфіналі Кубку України. Дійсно, це своєрідна сатисфакція за попередній матч цього сезону «Динамо» і «Чорноморця» для київських вболівальників. Це є, да, такий немножко реванш. Я говорю, що пораження ніча в чемпіонаті, тому що було пораження на своєму полі. Зараз такий маленький реванш за ті неудачі в чемпіонаті, які «Динамо» потерпіло в ігрі «Чорноморця». Боюсь предположить, но все-таки мне кажется, что очень, конечно же, хорошее «Динамо» было. Но тут нужно отметить, что все-таки, мне кажется, «Черноморцу» не хватило эмоций каких-то. Что-то не хватило, знаете, потому что как-то с первой же минуты «Динамо» взяла инициативу в свои руки. И до 85-й минуты она ее не выпускает. Спонсор показу «Energy» рухает країну вперед. Дідько. Передача Лукович. Передача на правий фланг. Ну, Лукович з м'ячем, ліворуч Ярмоленко відкрився.
Коли там це зараз з Ярмоленком флангами помінялися. Гармаш. Розрізна передача на Богані. Тут чітко діє Кутас. Валеє. Ну, видите, що Чорноморець особо не спішить вперед. Пытаются ребята забить гол престижа, но же сложно. Все-таки я думаю, что предположу, что все-таки все эмоции Черноморец оставил в последней игре против Металлиста. Почему? Потому что все-таки Динамо маленькое преимущество имело. Но пропускало этот тур, игра с Арсеналом. А Черноморец провел очень непростой, очень тяжелый поединок с харьковским Металлистом. И видим, что немножко физически, эмоционально выхолощен. Черноморец. Ну и наклалось важкий поединок для Черноморца. Очень тяжелые было эти несколько недель для Черноморца. Но я же говорю, что Динамо посвежее видно невооруженным глазом и по игре, и счет говорит сам за себя. Зубайко. Кутас. Мальчик с мячем. Данченко. Непогано знову грає Данченко. Діденко на фланзі. Його просто знову блокується. Драгович зіграв чітко. Багато критикували останнім часом Олександра Драговича. Ну, в цьому я скажу, що і я в тому числі критикував, але все було по ділу. Надіжністю Олександр Драгович не відлічався, ну ні в коїй мірі. Мне кажется, что сегодня для команды, особенно для тренерского состава и для президента, в первую очередь, игра, можно сказать, сложилась так, что очень спокойно, да, вот, чувствуют себя руководители клуба. Владислав, один вы. Немножко, видите, вот, левой ногой потерял контроль над мячом. И... Не выпустил мяч за линию поля, но и не продолжил атаку. Аржано. Данченко там вільний, але через Субейка грає Аржано. І Гармаш зустрічає Данченка. Ще одне переведення. Ну, зараз, навіть можна сказати, великими силами захищається Динамо, берегти цей результат. Якщо ви слышно, всі трибуни скандірують Одеса, Одеса. Знак поддержки футболистам и городу. Если слышно, оплески зрителям, да, аплодисменты, поддержку одесской команды и жителей этого города. Данченко с Макаренком боролися зараз за м'яч, виграв Макаренко. Калитвенцев. Калитвенцев, який пас! Офсайд. Ну, хорошо задумав, да, но було вне ігри, да, чітко підняв Лайсман. Матос. Матос м'яча. Діденко. Знову Матос. Данченко поліг штрафний майданчик, але як тут Матосу з цієї ситуації вийти? Все ж таки вийшов з честю. Валеєв. Ярмоленко виборов м'яч для своєї команди. Чотири-нуль, 89-та хвилина зустрічі закінчилася. Лічені хвилини нам залишається дограти у цьому півфінальному протистоянні. Динамо Чорноморець, кияни. Дуже солідно сьогодні зіграли і на білому коні в'їхали у фінал Кубку України, де зустрінуться із донецьким Шахтарем. Да, ще раз повторюсь, звісно, нас чекає українське дербі в фіналі Кубка Динамо Київ-Шахтар. Динамо буде мати шанс прервати затягнувшийся кризис в іграх з донецьким Шахтаром, а Шахтар буде мати великий шанс, щоб цю традицію, так називаємо, продовжити. Якщо у цьому матчу судити, то це Динамо аж ніяк не є клоном чи копією тих київських команд, які от напередодні діяли проти донецького Шахтаря. Можу предположити, що Динамо Шахтеру буде гораздо складніше. Вже тому, що Динамо дійсно немножко потихоньку під руководством нового тренера виходить. І
из кризиса. Но пока при Сергея Рябова это лучшая игра команды, конечно. 4 хвилини додав арбітр. Вирішив, що команда має ще потішити вболівальників. Знаете, еще обе команды, что Шахтер, что Динамо, имеют, знаете, могут спокойно готовиться к следующим играм и самое главное к финалу Кубка. Шахтер, де юре, практически де юре чемпион уже. Осталось, я думаю, уже в следующем туре Шахтер будет чемпионом. Классно, де юре оформить, наверное. Да, осталось, да, да. Проти Зорі. Хоча Луганська Зоря претендує на Лігу Європи. Сподіваємось, що буде битися з Шахтарем на смерть. Ну, сложних два матчі. Сложних два матчі звісно, у Зорі буде. Бокані. Бокані з м'ячем. Знову атака Динамо, доволі гостра, але зараз накриє. Бокані, Аржан, Тейко, Леоматос. Леоматос м'яч забрав. Але не вийшли з захисту одесити. Знову Динамо з м'ячем. Гармаш віддавав пас назад головою, але нікого не було, аби цю передачу прийняти. Ну, осталось несколько минут. 2.5 минуты и прозвучит финальный свисток. Можно констатировать все-таки сегодня уверенная победа Динамо Киева. 4-0. Что и одесситы, и Динамо ЦД играют этот матч. Понятно, что совершенно ничего невозможно изменить в этой встрече. Кирилл Ковальчук, Адольф Тейко. Дограють команди. Така у нас справді кого треба вважати фаворитом фінального кубку протистояння. Зрозуміло, що Шахтар. Ну, Шахтер, Шахтер, да. То, що команда, которая фактически чемпион Украины, раз и статистика вот именно последняя. Статистично однозначно Шахтар фаворит цього протистояння. Статистика, ну и должен сказать, что динамовцы Киева все оружие подойдут к этой игре, и они уже очень-очень захотят, чтобы изменить, уже наконец-то обыграть Донецк и Шахтер. Тем интереснее будет финал. Мы сподіваємось, найближчим часом дізнаємося нарешті, де відбудеться цей фінал, адже. Ну, здесь, вы знаете, здесь интриг в этом матче финально будет очень много. В Харкові, скоріше за все, не відбудеться. Місто оберуть найближчим часом. І сподіваємося, буде таке фінальне свято українського футболу. Ну, я думаю, що, можливо, в Києві, ну, так як Динамо вийшло, то, знаєте, все-таки преимущество будет у динамовця. Хоча, можливо, Львов, де на сьогоднішній день там спокійна обстановка. І я думаю, що, якщо на Львов-арені дуже багато зрителей зібереться, як із Донецька, так і з Києва приїдуть болельщики. Ну, ну, это решать будет, да, решать будет в кабинетах, как оно будет, мы не знаем. Кутас, пас на левый фланг. Порушено невеличке було, яке зафіксував боковий арбітр. Два тренери сьогоднішні, такий переїзд, Горчука на Риброва, Горчука. Емоції можете порівняти, хоча навіть за рахунку 4-0 дуже замислений Сергій Рибров. Може теж перечуває вже історично. Для себе це дуже впевнена победа, як для тренера. І свисток Анатолія Абдули. Навіть 4 хвилини не дограли додаткові у цьому матчі Динамо і Чорноморець. Дуже впевнена перемога київського Динамо. 4-0. Дуже солідна гра київського клубу. Можливо, навіть найкраща гра київського клубу у цьому сезоні. І не дарма зараз. Одна із лучших ігор. Однозначно, почему. Вболівальники своїм улюбленцям давненько не відчували ми такої атмосфери по закінченні гри київського Динамо. Гули. Ще раз подивимося на гули, які вдалися сьогодні київському Динамо. Першому таймі зірвав Денис Гармаш. Ось передача від Джермейна Ленца і закінчення. Гармаш переграв на другому поверсі рибанка. Ні,
мне очень, знаете, второй мяч Дениса Гарбыша. Я считаю, целиком это его заслуга. Так принять мяч. Снова голевую передачу запишут на Джермайна Лэнса. Да, но ну, я вам скажу, что мяч что сыграл очень Гармаш. Сложный мяч был. Смотрите, он принял его очень тяжело было. И ну, забил трудовой мяч, конечно. Классный гол Дениса Гармаша. Якщо дивитися його з самого початку. Зробив хороший задел після першого тайму Денис Гармаш. Ярмоленко забив з пенальті. Рахунок 3-0 став на початку другого тайму. І певно, що всі зрозуміли, що особливих шансів відігратися Чорномори вже не матиме. Динамо дуже солідно завершило цю зустріч. Шансів не дав Динамо совершенно. І ось вона ідеальна контратака. Так, ідеальна по ісполненню. Кутас намагався вибити м'яч, але лише пас віддав на вилозу. Ярмоленко розіграли просто великолепно. Віддав на Бокані, який своїми діями у цій грі дійсно цей гол заслужив. 4-0 на користь київського Динамо. Дуже впевнено, кияни прокрокували до фіналу, а от Роман Григорчук залишився в кроці від вирішальної гри цього турніру. У нас ожидает финал, еще раз повторимся, дерби Динамо-Киев-Шахтер. И нас очікує про футбол одразу після цієї зустрічі. В жодному разі не перемикайте, наша гра завершилася. Відчувайте гру. З вами сьогодні були Олександр Золотогорський та Сергій Нагорняк. До свидания.